сьогодні голос програми. Ой, ну і за красу. Сьогодні будуть найважчі питання, жодних відказів. Найкращим номердиром у компанії Кенді Кларксон. Що ти хочеш сказати? Та я нічого не знаю. Команда списує, по-моєму. Я вже двоє суток як готовлюсь. Енциклопедія. Журнал «Футбол», все як положено, інтернет, листаємо. У нас дуже серйозна команда. Кого ви запропонували, щоб позвати у майбутні випуски «Футбольний на голову»? Андрій Шевченко. Андрій Ніколаєвич, звісно, звісно. В Україні тільки він. Возможно, можна було б Віталія Володимировича Кварцянова. Готувалися взагалі сьогодні до програми? Чесно, ні. Ну, для мене це не вперше. Тому що, коли я грав в Норвегії, у нас це спрактикувалося вместо утренньої зарядки перед грою. Тому немножко я... в курсе, что будет происходить. Если по футбольным вопросам только, по футбольным, ну, наверное, с цыганником бы, наверное, сел бы, посоревновался. Готовились сегодня до программы? Да нет, ничего, не, честно, не готовились. Там серый погорел и сказал, что будет такое мероприятие. Как бы приехал, ну, сказал, что будут футбольные какие-то вопросы. Хотіли би ви в майбутньому зустрітися з якимось журналістом і зіграти один на один цю програму? Ну, з Бебихом, мабуть. Він мій друг, тому можна було. «Футбольний на голову» може стати культовим шоу а-ля «Хто хоче стати мільйонером»? Ну, я бачу, що так як футбольна публіка реагує, то те, що пацани зробили цей прорив за півроку, за рік, ну це супер. Хотілося, щоб частіше така збиралась публіка, тому що і футбольні, і не футбольні люди, будь-який вболівальник може підійти до футболіста, з ним переговорити, доторкнутися до нього, і це дуже класно. Як взагалі виникла ідея створення «Футбольного на голову»? Ідея виникла спонтанно. Я пам'ятаю, був взимку, відпочивав в горах, виникла ідея от вигадати таку рубрику, щоб навчити чогось людей, навчитися чогось самому. І виникла ідея, Вова Звєров допоміг з назвою, я допоміг з наповненням. Як жіноча команда готувалася до турніру? Футболки набивала, губи малювала, зачіску робила. Я передивився всі «Футболі на голову». Тільки мене не вистачило на останні два – Половця і Юрченка. А до того я під кожним відео писав вам на «Футбольну голову» – візьміть мене. І ось я тут. Атмосфера хороша. У мене вон зірна банда. Тому все тільки найкраще впечатлення. Тьом, він дві ночі з книжками сидів. Вже друга ваша спроба взяти участь у футбольному на голову, вже кращі результати, от як ви відчуваєте? Та я думаю, що так, як би, зараз посмотрим результати общі. Улюблений персонаж, це однозначно, це останній випуск, це Міша Копаловець, дуже смішний чудак, з яким ми там насміялися в машині до випуску. Я думав, може запрошувати не тільки футболістів, а запрошувати якихось зірок, там шоу-бізнес, але це ще треба думати. Ми хочемо спочатку відзняти «Футболі на голову» перший повноцінний сезон. Мені дуже сподобалась одна команда, в нас був раунд картинки, і там був Бессонов загаданий, оцей герой Едварда Нортона, в якого було безсоння. І ми загадували Володимира Бессонова, відомий радянський футболіст, ми перебирали, думали, ну там же нікого не може бути. І пацани прийшли і сказали, ми там Віктор Понедільник, тобто люди так в понеділок виглядають. Тяжелее всего был первый раунд, там, где вопросы были 20 секунд всего подумать, и мы все не могли никак разобраться, что вообще нужно делать. Супер крутая атмосфера, супер прикрутая программа, интересное соревнование, очень милая атмосфера, интересные люди. То есть нужно продолжать. Инициатива очень крутая, очень все нравится. Чесно, не хочеться йти. Хочеться залишатися надалі. Ви запропонували б запросити на футбольний на голову? О,
Наверное, нашего президента Владислава Гельзина. З ким з футболістів ти хотів би зіграти у футбольний на голову? З Дієго Марадоною. Хотів би, щоб він з нами приїхав, тут зіграв. Ну, Бісонов хотілося б, Блохін, щоб прийшов, тому що в них багаж той, що вони знають, я думаю, їм би теж дуже цікаво було зіграти. Можливо, футболісти, котрі сьогодні присутні на програмі, мають перевагу перед всіми глядачами, оскільки вони грають футболом, можливо, вони знають якісь моменти, пам'ятають більше. Насправді, я так думав, 36 своїх років до сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас в команді наш ватажок Сергій Погорілий спростував повністю цю, здавалось би, аксіому. Футболісти знають набагато менше, ніж такі. Навіть лантухи, як я. Ти можеш зруйнувати міф, що дівчата не розбираються в футболі? Звичайно. Цей міф руйнує турнірна таблиця, тому що ми не на останньому місці. Ми не найгірші. Ким би з футболістів ти хотіла би зіграти у футбольний на голову? Віч на віч. Златаном Ібрагімовичем. Усі фільм Лабутена! Хочу сказати, що дуже велике дякую організаторам за те, що вони зробили таке свято для футбольних вболівальників. Ми обов'язково прийдемо ще. А зараз лише емоції, найкращі, радість і нам хочеться продовження.